Ми дивимося новини, читаємо інтернет, бачимо певну інформацію, але не завжди можемо побудувати причинно-наслідковий зв'язок. Це знаки. Знаки, які ми бачимо, які потребують розшифровки, інтерпретації, пояснення. Тому ми так і назвали нашу передачу «Знаки», де ми розшифровуємо, інтерпретуємо і пояснюємо те, що ми бачимо, даємо перспективу на майбутнє. Ведучий програми Віталій Кулик – це я. І це спільний проєкт, пов'язаний з інтернет-телебаченням «Спільно ТВ» та телекомпанією «Рудана Кривий Ріг». Сьогоднішня наша тема пов'язана з криптовалютами. Майбутнє криптовалют, як воно розвивається, ринок криптовалют. Тобто все, що з цим пов'язано, все, що пов'язано з назвою «Біткоін» також. Нашим гостем є керуючий партнер Blockchain Lab Станіслав Подячук. Добрий день. Доброго дня. Національний банк, Міністерство фінансів до сих пір не врегулювали або не визначили, основні регулятори, не визначили своє ставлення до криптовалют. По великому рахунку, вони їх не визнають платіжним засобом, не визнають, так мовити, валютою, але в нас є ринок криптовалют, по великому рахунку. Біткоїни продаються майже на базарі. І останнє повідомлення, яке мене до сміху довело, це продаю беушні біткоїни. Про це дуже багато говорять, але ніхто, як мовити, не тримав в руках і не відчував на зуб от того самого біткоїна. Для наших правоохоронців, які, наприклад, нещодавно знайшли цілу підпільну лабораторію по виготовленню, як вони стверджують, біткоїнів, вони намагалися конфіскувати залізо, по фактичному рахунку, комп'ютери. Замість того, щоб там мати справу там з хмарою там, і шукати десь там. І, як правило, більшість населення України чує про криптовалюти, розприймається, що це хтось сидить, якісь майнери сидять і десь підпільно штампують або обмалюють ці біткоїни. Насправді, що таке криптовалюта? Криптовалюта – це лише один із засобів прояву технології блокчейн. Технологія блокчейн – це технологія, яка дозволяє знаходити консенсус відносно стану розподіленої бази даних у певний момент часу в умовах повної взаємної недовіри сторін. Фінансова система, яка до 2008 року вважалася майже ідеальною, бо невидима рука ринку, воно має там, скажімо, саморегулюватися. Оця система, як довів час і довели події останніх 10 років, вона не є ідеальною, і тому вона може і має бути переглянута. Стосовно біткоїна, власне, потримати його, помацати чи спробувати на зуб дійсно неможливо, бо це поняття з віртуального світу. Біткоін живе, якщо так можна сказати, в комп'ютерах, в пам'яті комп'ютера. І тому, дійсно, скажімо, для розуміння це явище може бути досить складне. Але сьогодні ми намагатимемося говорити про простими словами про складні речі. Тому все, що треба для початку знати, це те, що біткоін – це один із засобів передачі інформації. Протокол BitTorrent, який лежить в основі технології блокчейн, це протокол передачі інформації достовірно від одного суб'єкта до іншого суб'єкта. І внести в неї правки неможливо. І внести правки з заднім числом у цю базу даних неможливо. Наскільки я розумію, блокчейн – це такі, як блоки, які закриваються після досягнення певної послідовності. Є розуміння, що є кінечність суми біткоїна, тобто є якась межа, до якої він дійде і все. Так, буде емітовано не більше 21 мільйона біткоїнів, це буде десь в 2140 році. Отже, біткоїн, на відміну від звичайних грошей, він є, його емісія є прогнозованою, тобто ми можемо з вами прорахувати в конкретний день, скільки буде біткоїнів в світі взагалі. І буде точно, математично, не більш не менше. Це не політична воля чи політична доцільність,
Це алгоритм і це закони математики, проти яких... Але раніше добувалися біткоїни, скажімо, там, якимись аматорами. Так? Зараз цілі ферми будують для добування біткоїна. Так. Тобто ставиться комп'ютерна техніка, яка прораховує, знаходиться цей алгоритм, протокол. І це вже майже на промисловому рівні. Величезна кількість електроенергії витрачається на це. Інколи незаконно. Звичайно. Я хотів би сказати про те, що є законним, що є незаконним. Немає, наприклад, закону про дихання, але ми дишимо, і це дихаємо, і це процес природній. А можна природній. Податкувати дихання, до речі? Можна, до речі, як в мультику, та, можна і дощу податкувати. Але є закони математики, а є писані закони. От закони математики працюють, навіть якщо ми напишемо, Верховна Рада проголосує, що 2 плюс 2 – це 5, ну, в реальному житті це не буде мати жодного відношення до істини, правда? Так само, і коли ви на початку казали, що біткоін не врегульований, це не значить, що він якось хаотично там розвивається чи працює хаотично. Він врегульований, але він врегульований алгоритмами математики, а не законом чи Національним банком, чи Міністерством фінансів. І якщо б говорити з позиції державницької, то будь-яке регулювання, воно, в принципі, обмежує розвиток технології. А нам потрібно не регулювання, нам потрібно накласти мораторій на регулювання і всілякі обмеження цієї технології для того, щоб відкрити свій ринок і відкрити свою банківську систему для інвестицій ззовні. Білорусь навіть намагається це зробити. Казахстан намагається це зробити. Там дуже, скажімо, далеко просунулися в цьому напрямку. І конкуренція, глобальна конкуренція, яку сьогодні Україна, на жаль, по багатьох питаннях програє, вона і підштовхує країни з економікою, що розвивається, до нестандартних шляхів, до нестандартних рішень. Рішення про мораторій навіть уряд Канади обговорював, про мораторій на регулювання і обмеження. Поки вони його не прийняли, але та країна, важливо бути першим, так як біткоін, він перший, і він має майже 50% капіталізації від всіх інших криптоактивів. Так само і Україні, важливо бути першою, і тоді ми досягнемо успіху в цьому питанні. Ціна біткоїну. Я розкажу про свою помилку. Коли впав біткоїн до 2000, в мене була ідея купити біткоїн. Але я прочитав якусь новину про те, що зростання біткоїна прогнозовано близько 3000, потім він знову впаде до 1,5. Мені здалося, що це от обґрунтована аналітика, писав відомий експерт, і я не купив біткоїни. Станом на початок листопада ціна біткоїна $7000. Я кусаю собі локті, тому що розумію, що я втратив величезну суму, яку я міг би зробити. Чим вимірюється курс біткоїна до долара? Курс біткоїна до долара обумовлений виключно балансом попиту і пропозиції на ринку. Зараз, за моїми оцінками, торгується приблизно 10% від всіх емітованих, тобто наявних біткоїнів. І оці 10% вони формують ціну. Стосовно того, що ви кусаєте ліхті чи не кусаєте, тут важливо розуміти, що біткоїн – це ризиковий, високоризиковий актив. Він реально там, де ризик, там є й доходність. Ризики з доходністю – це майже брати, які ходять одразу. Але за рік – від 2000 до $7000. Так, але ви ж могли втратити всі гроші. Якщо б, наприклад, він за рік впав до долара, то ви б втратили. Ваша толерантність до ризику, вона обумовлює вашу поведінку як інвестора. Якщо ви вважаєте, що, наприклад, втрата $1000 для вас не є критичною, то, звичайно, ви б могли ризикнути і купити пів біткоїна за $1000 тоді і продати його сьогодні за 3500. До речі, наскільки я розумію, що є біткоїни, а є те, що, так мовити, розмінна монета біткоїна, умовно кажучи. Біткоїн ділиться до 8-го знака після коми. Найменша ця одиниця називається сатоші. Ну, це від засновника. Це від міфічного цього Сатоші Накамото, який опублікував 31 жовтня 2008 року свою white paper, ну, тобто статтю, в якій було описано принципи і механізми роботи системи біткоїн. І, відповідно, це за скільки коштує Сатоші? Ну, дивіться, якщо 7 тисяч зараз доларів біткоїн, то, значить, восьмий знак... Один сатоші буде
коштувати так, три знаки. Ну, близько 10 цента. 10 цента. Да. Тобто можна зібрати якусь там кількість сатоші, докупляти, потім да. в тебе в підсумку буде цілий біткоін. Ну, звичайно, як кажуть, копійка береже рубль, так що. Ось, якщо, але ж біткоін це не єдина криптовалюта в світі. Тобто є іще криптовалюти, і є Ethereum, є PPCoin, NovaCoin та інші. Деякі виникали і зникали, не капіталізуючись, а деякі тримаються достатньо непогано. Від чого залежить існування криптовалюти, довіра до криптовалюти? Довіра до криптовалюти залежить від алгоритму, на якому вона побудована, потім від новин. І от ми говорили про Сатоші Накамото, який нікому не відомий, а це з одного боку ризик, а з іншого боку це величезний плюс, бо ніхто не може вплинути на нього. Так? А на власника валюти, який розробив алгоритм, який, можливо, в цьому алгоритмі можливо, заклав якісь, скажімо, важелі впливу, на цього власника теоретично можна повпливати і його, скажімо так, творіння, воно якось може з ним бути пов'язаним, якось залежати від нього. Я бачу, що Litecoin там постанов на 15 рік було всього 68 мільйонів доларів капіталізація. Біткоін настав на 15 рік 3,7 мільярда, зараз набагато більше, так розумію. Але всі інші криптовалюти знаходяться далеко внизу по капіталізації, mm-hmm. по довірі. Тобто біткоін зараз є монополістом. Ну, біткоін, дивлячись, що вважати монополістом, по деяких, наприклад, законодавчих актах, більше 20% ринку – це монополія. Ну, тут реально біля 50% ринку – так, це монополія. І я про це казав, що важливо бути першим. Біткоін перший, і тому це дає надію людям, що він буде, скажімо так, більш цінний протягом його існування, чи проти життя людей, чи проти цього Але інвестиційного циклу. Але якось прослідкувати або робити прогноз про його курс достатньо важко, тому що він також залежить від багатьох ризиків. Прогнози, прогнозувати курс біткоїна важко не тому, що він, скажімо, торгується на біржі. Да? Горизонт прогнозу, який ви берете, якщо ви, наприклад, ну, там беремо хвилинний горизонт, то теоретично це можна зробити завдяки моделям, які існують по аналізу ринку. Якщо ми беремо рік, то цей прогноз можна зробити з такою самою ймовірністю, як підкидати просто монетку. Ми можемо називати будь-яке число в діапазоні від 1 долару до там, 100 тисяч доларів, і ймовірність, що ми вгадаємо, приблизно така сама. Один експерт мені радив купити кілька криптовалют і тримати їх рівно рік, не чіпаючи, а потім в кінці року визначитися, з яким працювати. Ну, може багато бути стратегій, це одна з них. Я вважаю, що купувати треба тоді, коли ти трохи в цьому розумієш. І купувати рівно на таку суму, яку б ти міг втратити без значної шкоди для інвестиційного портфеля. Але дехто працює саме в криптовалютах і непогано на цьому заробляє. І, в принципі, ця картинка шалених грошей, які беруться з комп'ютера, з повітря, вона викликає і певний ажіотаж. Звичайно, це типова помилка, ошибка вижившого, да, survival mistake. Тобто історії, преса любить історії успіху. Там, де людина купила щось по долару, а потім по 7 тисяч продала. Преса любить такі історії, вони тиражуються, і люди їх підхоплюють в соціальних мережах. І дійсно, така картинка виходить, що ті, хто до біткоїна мають відношення, вони мають там величезні статки. Насправді ж справа в тому, що якщо людина свідомо приймає інвестиційне рішення, вона, звичайно, зважує свій ризик і доходність, там, і цей баланс. І ну, багато людей, які вивчають біткоїни, вони просто не купують, тому що цей ризик, який вони розуміють, він занадто великий для них. А Ethereum? Ethereum – це, скажімо, я особисто розглядаю це як новий ступінь розвитку технології блокчейн. Ethereum, він тим корисний і тим цінний, що він дозволяє програмувати смарт-контракти всередині блокчейну Етеріума.
смарт-контракт, він не про те, як біткоін, наприклад, передати інформацію чи зробити транзакцію від вас, наприклад, до мене чи від мене до вас, а про те, що ми можемо заздалегідь узгодити якісь умови, внести їх в блокчейн, записати. І ці умови, вони не можуть нами змінені в односторонньому, не можуть бути нами змінені в односторонньому порядку. Тобто, якщо ми з вами домовились про те, що ви, наприклад, напишете сайт з якимись чіткими параметрами, а я маю це оплатити, то я роблю перший платіж на смарт-контракт, не вам, ви гроші ще не отримуєте. А за умови того, що ви передаєте потім в цьому смарт-контракту на розгляд ваш, наприклад, продукт, там сайт, і він приймає рішення, щоб цей сайт параметрам відповідає, то тоді автоматично гроші перейдуть до вас. А якщо ви цього не зробили, гроші автоматично повернуться до мене. Тобто ми, скажімо, відкидаємо чи лишаємо за бортом дуже багато так званих посередників і так званий примус державний. Та? Тобто якщо в традиційній моделі я вам щось заплатив, а ви щось не зробили, я маю звернутися до суду, якщо ви не хочете повертати гроші. Потім я маю звернутися до судового виконавця, який має зробити державний примус для того, щоб ви повернули мені гроші. А це все транзакції, це вже все transaction costs, тобто вартість транзакції. Для економіки дуже важливо, щоб в національному масштабі була побудована така система, щоб транзакційні витрати були якнайменш, ну, тобто тяжили до нуля. Так? В принципі, блокчейн можна використовувати в державному управлінні теж. Якщо чиновник не дає державну послугу, вона надається автоматично. Вона надається автоматично. Так, є така концепція. Вона, до речі, з'явилася не так давно. Якщо ти подаєш документ та просиш, наприклад, довідку, а за там 15 діб там, чи якийсь дозвіл його немає, то дозвіл автоматично. Типу, да. Підтвердження того, що ти зареєстрував листа, то є підтвердження для того, щоб ти вже цю або виконання виключного переліку умов автоматично надає так, тобі автоматично дає тобі право та працювати. Ну, до речі, цей підхід, він теж виник із автоматизації. Ну, кібернетика вона ж була всередині 20-го століття, вона була вигадана і тому, скажімо, ці принципи, вони не тільки в державному управлінні реалізуються, а й в культурі теж, і в мистецтві. Є от кілька понять, які також вводять в оману або якісь мають виклені уявлення про них. Це майнери. Майнери в свідомості, дякуючи засобам масової інформації, в свідомості людей, це такі, як типу шахтери, які в цих фермах сидять і виготовляють ці самі біткоїни, тобто обслуговують апаратуру і ці самі комп'ютери. Насправді, що таке майнінг? Майнінг – це процес емісії віртуальних валют, які працюють на алгоритмі Proof of Work. Це дуже важливо, бо майнінг – це не єдина, скажімо так, не єдиний шлях, яким можна йти, створюючи віртуальну валюту. Є зараз віртуальні валюти, які взагалі обходяться без майнінгу. Це віртуальні валюти, які базуються на протоколі Proof of Stake або Delegated Proof of Stake. Там, де рішення про додавання транзакцій в блок приймається не за рахунок комп'ютерної обчислювальної потужності, а за рахунок того, що суб'єкт приймання цього рішення, він має більше віртуальної валюти. Тобто, якщо в тебе є багато віртуальної валюти і таких самих користувачів 100, наприклад, то якщо 50% прийняли, що це транзакція валідна, то, скажімо так, вона має бути додана до блоку вже. І цей процес, він економить і електроенергію, і не генерує тепло, і не... Хто так працює, які криптовалюти? Ну, по таким, давайте ми зараз не будемо рекламувати криптовалюти, ми просто скажемо, що такі криптовалюти, альткоїни, вони є. Треба погуглити і подивитись. І з точки зору впливу на навколишнє середовище, це набагато ефективніші валюти. Стосовно того, чи задумався Сатоші Накамото, коли він писав цей white paper, коли він запускав перший блок, чи задумався, що це буде така велика індустрія, яка мегаватти електроенергії просто споживає?
фактично в нікуди, да? Фактично просто для того, щоб сама себе обслуговувати. Я думаю, що ні. Я думаю, що тоді він думав про те, що майнери мають заробляти гроші, будучи простими людьми, які залишають на ніч свій комп'ютер увімкнути в мережу. Так. І цей комп'ютер, він і так є, і він трохи споживає електроенергії. І тоді він має бути, скажімо, приносити ще користь. Це як sharing economy, да? Економія, коли ти ділишся ресурсами, там, автомобілем чи там, Airbnb, ти помешканням своїм ділишся. От про це була мова. А стосовно майнінга, люди дійсно сприймають багато речей трохи викривлено. Але в цьому немає нічого страшного. Люди дивляться нас з вами зараз по телевізору, але не всі з них знають точно, як працює телевізор, там, чи LED-панель, чи кінескоп. Але це не заважає їм отримувати знання із екрану, наприклад. Біткоін потримати неможливо, тому що це все-таки послідовність цифр там нулів і одиниць, так? Але він десь має зберігатися. Як правило, він зберігається в якихось електронних гаманцях. Електронні гаманці зберігаються на комп'ютерах. І зараз з'явилася інформація, що лабораторія Касперського, заборонена, до речі, в Україні, або винайшла, або з'ясувала про існування вірусу, який краде із гаманців, краде біткоїни і криптовалюту. Так. Це не перше і не останній, я думаю, вірус, який краде біткоїни з віртуальних гаманців користувачів. Коли ми пояснюємо на лекціях або на семінарах поняття біткоїн, ми вводимо таку аналогію. Перше – це відкрита на весь світ бухгалтерська книга, де кожен користувач системи може в будь-який момент часу подивитись, в кого на балансі скільки зараз біткоїнів, звідки вони прийшли, звідки вони взялись, і так відслідкувати аж до першого блоку, і таким чином можна слідкувати відмивання грошей також. І відмивання грошей також, так. А друга аналогія, яку ми вводимо, це аналогія із депозитарною ячейками, депозитарним сховищем. Багато-багато ячеек, і в них на кожній ячейці написано публічну адресу. Це публічна частина ключа. А приватна частина – це ключик, який зберігається в людини. Як і фізичний ключик, його можна втратити, його можна вкрасти, його можна скопіювати, і тоді, хто перший добіжить до ячейки, той перший отримає її, ну, те, що там знаходиться всередині. Так? Тому, звичайно, є певна гігієна, коли ви, наприклад, маєте кеш чи готівку в своєму бумажнику, ви навряд чи будете цей бумажник залишати десь в парку, а самі йдете там гуляти з собакою чи з дитиною. Ви будете його тримати при собі. Так само із ключами до клієнт-банку, так само із пластиковою карткою. Ви пін-код не пишете на ну, я сподіваюся, що наші телеглядачі не пишуть пін-код на зворотньому боці картки. Тобто це, от, скажімо так, гігієна поведінки, гігієна користування біткоїном. Це та тема, яка потребує уваги. І ми в Blockchain Lab, і проводячи тренінги, семінари, ми про це розповідаємо, і ми вчимо людей, як не втратити свої біткоїни. Зараз поширено розуміти сервіси онлайн-оплати, в тому числі Android Pay, зокрема. Так? Приходиш з телефоном або навіть з годинником, провів по платіжній стрічці, і ти заплатив. В деяких країнах вже можна розрахуватися криптовалютами. Тобто ти навіть в кав'ярні там кілька сатоші, ти вже заплатив за каву. Рано чи пізно до нас це також дійде. Тобто зникнуть паперові гроші як сам засіб платіжності, і все перейде в електронні вигляди. Або це будуть звичайні гроші, тільки в електронні, або це буде дійсно криптовалюти. Які країни вже ввели криптовалюти на рівні своїми валютами? Ну, по-перше, це Японія. Вона фактично прирівняла віртуальні валюти до валют. І тому японці можуть собі відкрити в банку рахунок в біткоїнах. Це звучить реально смішно,
Тому що для того, щоб користуватися біткоїном, вам не потрібен банк. І ідея була така, що ми зменшимо роль посередників. Це так само, наприклад, смішно, якщо б ви хотіли зареєструвати імейл і йшли до поштового відділення Укрпошти щось там погоджувати чи відкривати собі гаманець. В Північній Кореї так і є. Щоб зареєструвати імейл, треба йти спеціально реєструватися. Так. Тепер стосовно того, як оплачувати каву в біткоїнах. На жаль, сьогодні при курсі 7 тисяч доларів за біткоїн, да, це не той інструмент, щоб оплачувати каву, і я поясню чому. Тому що транзакція в системі біткоїн сьогодні вона оплачується. Мінімальна транзакція 0,1 – це фактично 7 доларів сьогодні. Так? Тобто не 7, а 7, 70 центів сьогодні. Так? 70 центів – це, ну, скажімо, дуже велика транзакція. Якщо кава в нас коштує там 50 центів, а 70 віддати… Центів за транзакцію. Це дуже дорого. Тому в 2013 році, коли я починав, наприклад, в бізнес-школі розказувати про біткоін, і ми на слайдах показували, що це інструмент для мікроплатежів, коли біткоін коштував там 100 доларів. А сьогодні це інструмент для макроплатежів, це інструмент для транскордонних платежів. Там, де є, наприклад, Swift, який коштує там 50 доларів, то, в принципі, біткоін може ще з ним конкурувати. А там, де транзакція коштує там візи, наприклад, якщо я не помиляюсь, за останніми даними в Сполученими Штатами Америки, 5 центів десь собі вартість транзакції у віза, то тут біткоін конкурувати не може. Підсумовуючи, говоримо про ICO і про токени. Це токени, теж, окей, я ICO, окей, давайте. Такі, це теж із сфери або криптоекономіки. Так. Що таке ICO? ICO – це Initial Coin Offering, це калька з Initial Public Offering акції. Тобто, коли компанія вперше виходить на фондовий ринок, і перше продає свої акції. Це initial offering, тобто перше. Да? І initial coin offering – це така, скажімо, спроба вийти на ринок, але не на фондовий ринок, а на ринок користувачів віртуальних валют. І запропонувати замість акцій свої обіцянки, які мають цифровий вигляд. От токени, вони мають реально цифровий вигляд, так само, як і віртуальні валюти. І вони навіть живуть в блокчейні, може, наприклад, Етеріума, може, там, в блокчейні Вейса. Ну, є такі ICO, які зразу отримують там сотні тисяч доларів, навіть мільйонів, однозначно, тому що там бачать це засновників цього ICO відомих людей, так, і відразу йде інвестиція. В Україні є перспектива ICO? В Україні вбито фондовий ринок, в Україні вирізано багато банків, майже половина. В Україні зупинено кредитування приватного сектору. І тому люди шукають інших можливостей. Одні шукають, як вкласти гроші, а інші шукають, як залучити кредитування. Тому ICO реальних проєктів в Україні можливо. Те, що зараз 95% ICO – це, скажімо так, шахрайство, з одного боку, спроба обманути людей, а з іншого боку, спроба обманути себе. Тобто, якщо ти приходиш із бізнес-ідеєю до банку чи до інституційного інвестора, і ця бізнес-ідея не витримує жодної критики, і там чи якісь натягнуті цифри, чи якісь дані там лежать в основі цієї ідеї неправдиві, то, як правило, інституційному інвесторові розрізнити такий обман дуже, дуже просто. А якщо це виходить на публіку, то реклама і засоби такої маніпуляції, вони можуть призвести до того, що люди понесуть туди гроші спекулятивно. І так само, як несли колись в МММ. Але криптоекономіка розвивається. Україна є одним із найбільш таких продвинутих регіонів, де вона проникає у сітканині суспільства. Ця тема починає цікавитися масово. І я дійсно вже не дивуюся, що продаю потримані біткоїни. З часом зникне ці всі уявлені міфи, і саме криптовалюти стануть одним із інструментів платежу. І ми та територія, де це можливо, тому що в нас можливі експерименти. Так. Дякую за участь в програмі.
З вами був Віталій Кулик, програма «Знаки». Ми говорили про криптовалюти, про їх перспективи. Побачимося наступної п'ятниці.